заповнений майже вщент і фактично вичерпав свій ресурс. Полігон твердих побутових відходів номер 5 на Київщині рекультивують. Про це розповів заступник голови КМДА Петро Пантелєєв. Сміттєзвалище використовують вже 34 роки. Його площа 65 гектарів, а це як 101 футбольне поле. За рік полігон приймає майже 500 000 тонн непотребу. І тривалий час його експлуатували неналежним чином. Проект рекультивації першої ділянки на полігоні пройшов державну експертизу та процедуру оцінки впливу на довкілля ще торік. Як рекультивувати другу ділянку, має визначити підприємство «Київспецтранс». Саме воно розроблятиме проектну документацію. І як, власне, буде відбуватися ліквідація сміттєзвалища, розпитаємо в Андрія Грушчинського, голови правління «Київспецтрансу». Пане Андрію, доброго дня вам. Доброго дня. Ну, от як смітити, мабуть, знає кожен, а як позбутися вже непотребу, це складніше. Розкажіть, у цьому випадку, які потрібні ресурси, кошти, час, технології? О, ви знаєте, я хотів би трошки зробити акцент, додати до того, що ви сказали. Кожен з нас повинен задуматись над тим, що щодня ми продукуємо сміття. Це і харчові продукти, це і упаковка. І, на жаль, досі в Україні, і це питання загальнонаціональне, не створена та законодавча база, яка дозволила б Україні створити галузь переробки твердих побутових відходів. Натомість щодня ми з вами генеруємо сміття, і його потрібно кудись вивозити. От такою точкою для утилізації в місті наразі є 5-й полігон. І дійсно, за останні 5 років було зроблено досить багато для того, щоб привести це місце до ладу, для того, щоб зменшити його негативний вплив на довкілля. Нами було реалізовано декілька проєктів ще знаходяться в стадії реалізації. І от те розпорядження, про яке ви згадали, воно дає можливість ще на крок наблизити полігон до більш безпечного стану і до того стану, про якому він би мінімально впливав би на довкілля. Ну, а поясніть, будь ласка, куди, власне, подінеться стільки сміття і що буде на місці полігону? Сміття нікуди не подінеться. Можливо, це неприємна новина, але всі повинні громадяни знати, що поки в країні не буде створена галузь переробки твердих побутових відходів, 95% їхнього сміття буде вивозитись на полігони, де залишиться назавжди. Питання буде лише про те, щоб це сміття, знаходячись в цьому місці, не впливало на довкілля, або ж вплив на довкілля був мінімальним. Дійсно, за останні декілька років міською владою, і в тому числі до цього проекту долучилося наше підприємство, була створена система для роздільного збирання відходів, яка дозволяє окремі складові твердих побутових відходів вилучити і направити на подальшу переробку. Але 95% відходів, вони, на жаль, потребують захоронення. Що ж, дуже дякуємо вам за роз'яснення і, на жаль, поки що не дуже втішні новини і участь в нашому ефірі. Про рекультивацію полігону твердих відходів номер 5 на Київщині говорили з Андрієм Грушчинським, головою управління «Київспецтрансу».